Ці стіни для мене рідні, тому що саме сюди дитиною я прийшла на заняття балетною студією. І згодом вже зараз очолила відділ культури, туризму, молоді та спорту Чернеччинської сільської ради. Ми зараз знаходимося в зруйнованій під час бомбардувань російськими військами будівлі. Це будівля Народного дому. Вона постраждала від авіаударів, які були поблизу по місту, відбувалися дуже значні пошкодження, але все-таки будинок культури живий. Цей будинок є пам'яткою архітектури місцевого значення. Він збудований у 1914 році як будівля, яка б несла просвітницьку місію, виконувала. Але так сталося, що відразу після відкриття будинку тут був розташований військовий шпиталь у Першу світову війну. І гуманітарна місія стала першою, яку виконали ці стіни. Потім, звичайно, був розвиток і аматорського мистецтва, і почали працювати перші в Україні аматорські театральні колективи. Працювали хорова капела, капела бандуристів і домравий ансамбль. Було дуже багато цікавих колективів. Але визначним є те, що одному з перших в Україні народному театру було присвоєно почесне звання «Аматорський народний». Цей театр функціонував до початку агресії російської. Ці стіни чули голос і бачили чудову гру таких корифеїв української культури, українського театрального мистецтва, як Наталія Ужвій, Амросій Бучма. Тут працював і наш земляк Яків Майтюренко, який був фундатором аматорського театру. В цих стінах працював під час Другої світової і відомий борець з радянським режимом і творець таких літературних творів Іван Багряний. Також вів і домровий ансамбль, і грав в ньому, і малював ескізи до театральних вистав, займався декораціями. Ці сходи завжди пам'ятатимуть його. Такі енергійні кроки. Ми багато про це поговоримо, і дуже це важливо, як така вагома складова нашої ментальної цінності. Бо саме тут зароджувалися витоки українського самоствердження. Іван Багряний – дуже цікава постать для мешканців і Охтирки, взагалі України. І досі нашими місцями ходить така легенда або історія навіть. Коли тут була окупація нацистська в роки Другої світової війни, то Іван Багряний працював в цих стінах. Він був декоратором театру. І намалював до однієї з вистав задник сцени. Це таке велике полотно масштабне, на якому було житнє поле і сходило сонце. І ось військові, ворожі військові, звичайно, закинули йому те, що це він намалював, те, що сонце комунізму сходить, що перемога. Але, на щастя, і хотіли його стратити, Івана Павловича. Але, на щастя, людина була розумна, Іван Павлович Багряний, і сказав, та що ви, це не схід, це захід. Сонце заходить, а не сходить. Це врятувало йому життя буквально, тому що жорстокі були часи такі дуже надто.
Стосовно того, що цей будинок є знаковим для всіх мешканців і нашого міста, і нашого району, є те, що його будували, звичайно, за царські кошти, але швидко кошти, виділені на будівництво, закінчилися. А сама будівля ще не була завершена і не була відкрита. Тож міська управа, голова міський, кинув клич з тим, що кожен охтирчанин повинен, не повинен, а за своїм бажанням має долучитися до завершення будівництва цього. І ось місцеві жителі, хто їхав на базар, хто проходив повз, кидали в скриньку п'ятаки. І за певний час були зібрані необхідні кошти, щоб завершити будівництво. Тому от маленькі крихітки наших пращурів, свідомість того, що це приміщення потрібно для того, щоб люди були освіченими, мали проводити де своє дозвілля, розвиватися, була така важлива для цього. Районний будинок культури, а в минулому народний дім – пам'ятка архітектури місцевого значення. Будинок збудований у стилі ампір і характеризується сухістю і офіційністю. Автор будівлі – інженер-будівельник залізничних доріг Василь Григорович Яковлєв. У 1914-1915 роках родина Яковлєвих проживала в місті Охтирка, де Василь Григорович спроєктував та здійснив будівництво двох будинків по вулиці Незалежності, міської електростанції та Народний дім. Історія побудови Народного будинку в Охтирці сягає 90-х років 19-го століття. В той час у місті функціонувало товариство по вшануванню народних читань і бібліотек. 1903 року одним із членів товариства по вшануванню народних читань була внесена пропозиція щодо зібрання коштів на будівництво в місті Народного дому. Було зібрано декілька сотень карбованців, але на цьому справа завмерла аж до 1910 року. Лише у 1910 році міською управою було внесено пропозицію до земського зібрання щодо асегрегування 5 тисяч карбованців на будівництво будинку на честь 50-ї річниці звільнення від кріпацтва. На початку 1911 року план будівлі було затвердженим Харківським губернівським присутствієм. Було створено будівельний комітет, який на початку будівництва в серпні 1911 році в своєму розпорядженні мав 9 тисяч карбованців. Міська дума виділила 1000 карбованців, спілка по вшануванню народних читань – 1200 карбованців і земське зібрання – 5 тисяч карбованців. Решту суми внесли міські меценати. Восени 1914 року споруда в основному була завершена. 1 жовтня 1914 року будинок було урочисто освячено і відкрито. Історія Народного будинку тісно пов'язана з ім'ям видатного українського письменника, непримиримого борця з радянським режимом Іваном Багряним. Саме у цьому будинку він довгий час працював на посаді художника-декоратора при самодіяльному театрі, був керівником образотворчої студії, в якій навчав дітей малюванню. Потім вже Народний дім був і районним будинком культури, а коли вже настали часи децентралізації, будинок культури став власністю Чернеччинської сільської громади. Після повномасштабного вторгнення агресора будинок культури прибрав будівельне сміття, трошки облаштував свій побут. Дякуючи громаді, яка виділила кошти, ми відремонтували декілька кімнат, де маємо змогу працювати. Працювати не десь в іншому місці, а саме тут, в своїх стінах. Створені нормальні умови для того, щоб колектив працівників, професіоналів працював повноцінно. Мене звати Ярослав, я працюю в цьому будинку культури. Працюю методистом і акомпаніатором. Вже тривалий час ми
подорожуємо та їздимо по селам, даємо дітям концерти, допомагаємо їм, тому що це певного характеру реабілітація для них, це допомога, це духовне і ментальне здоров'я. Тому ми не можемо допустити, щоб в них забрали дитинство. Ще сама малочко, я приходив сюди, відвідував цей будинок культури, коли він був в нормальному стані, коли він не був побитий, коли ще функціонували всі гуртки. Всі діти приходили, танцювали, і це мене постійно надихало. При вході в клуб я ніби на порогі в храм, але зараз він розбитий, розвалений. Але тим не менш ми займаємось, ми продовжуємо життя і надихаємо на життя інших. Я ходила в районний будинок культури з маличку. Я не пам'ятаю точно, скільки років це почалось, але мені здається, ще до школи. І я сюди ходила до середньої школи, десь приблизно так, це десь там 5-10 років. Танцювали, на жаль, нікуди не їздила, тому що я не була таким гарним танцівником, але мала дуже багато спогадів тут. Я не була в будинку культури років 5. З моменту прильоту я взагалі не бачила, тільки деякі фото. І сьогодні я тут прийшлась, подивилась на клас, звідки я починала, на сцену. І, якщо чесно, в мене навіть сльози починають з'являтися від того, як все змінилося, які відчуття, тому що це все одно спогади, і вони дуже важливі. Однією з складових нашої команди є, звичайно, молодіжний центр «Простір», комунальна установа «Молодіжний центр «Простір» Чернеччинської сільської ради. Ця група ініціативних і дуже енергійних людей під керівництвом Інни Новікової завжди є в авангарді участі в різноманітних цікавих проєктах. Зараз ми знаходимося, до речі, в приміщенні, яке створено завдяки участі в грантовій програмі «МОМ». Реконструкція цього підвального приміщення для створення безпечного середовища, і щоб тут можна було проводити заходи з молоддю в тому числі, була створена за кошти, проведена за кошти Канади. Ми відремонтували старе приміщення і створили тут середовище, яке відвідують молоді люди, займаються тут, проводять заходи. В самому центрі культури і дозвілля працює дуже багато дитячих і молодіжних колективів, які функціонують і зараз. Час нелегкий, умови не надто гарні для того, щоб відвідувати гуртки, відвідувати наші заходи. Але люди, особливо молоді люди, які прихильні до цих стін, до працівників, які надають їм ці послуги культурно-освітні, завжди вибирають наші локації. З часів створення і до сьогодення найголовнішим вважаю те, що цей заклад дозволяє людям дещо піднятися над собою. Працівники цього закладу від тих часів і зараз продовжують добрі традиції розвитку особистості, встановлення молодих людей як особистості, розвитку талантів, звичайно. І просвітницька місія, з якою будувався цей будинок культури, передається ось крізь це сторіччя, незважаючи на тяжкі перебіги часів. Вони були різні дуже часи. До повномасштабного вторгнення нашою фішкою було збір і акумуляція слобожанської культури в нашому осередку. На базі Центру культури, будинку культури раніше районного працювали дуже цікаві фольклорні колективи. Тому тут збиралися із першоджерел старовинні обряди, старовинні пісні. Це все передавалося молодому поколінню, це була жива традиція. Це надзвичайно так знаково, тому що оце сторіччя, яке стоїть на цьому місці, цей будинок красень, поважного віку, зранений, але стійкий, такий, як і ми, українці. І оце сторіччя культури, яке передавалося від того і до цього, я думаю, воно живе, і ці традиції будуть жити. Це дуже так визначально.
Робота таких молодіжних осередків зараз надзвичайно важлива. Карантинні обмеження, обмеження з безпекової ситуації в нинішній час зробили молодь менш соціально активною. Тому отакі зустрічі, спільні проекти не лише дають змогу зустрітися, побувати в колі однодумців, але й розвивають громадську активність і таку позицію людини, яка відчуває себе однією складовою з великою громадою, з громадою міста, з громадою нашої Охтирщини і в цілому з Україною. Бути українцем – це значить відвідувати отакі молодіжні центри, молодіжні заходи. Бути молодим українцем – це круто. Це значить бути в осередку боротьби, в осередку стійкості і мужності.